На Київщині найсильніші українці намагалися побити рекорд України та зрушити з місця найбільший у світі транспортний літак «Мрію». Несподівано навіть для самих спортсменів вони встановили світовий рекорд. Як це відбувалося, дивіться у сюжеті нашої Анни Мельниченко. Ось вона. Українська мрія. Найбільша і найважча у світі. Разом із пальним її вага складає 330 тонн. Зрушити таку кремезну ластівку з місця – непроста справа, особливо під час дощу. 8 стронгменів взялися виконати це завдання, щоб встановити рекорд. Кожен зі спортсменів готується індивідуально в себе вдома, в залах, підіймає рівень фізичної сили. І ось тільки вчора ми мали можливість зібратися всі разом, тому що у нас спортсмени представлені з різних регіонів України. Силачі зізнаються, що на тренуванні зрушили літак лише з 7-ї спроби. Не обійшлося без травм. Тому, за словами головного судді проєкту Василя Вірастюка, сьогодні вони не ставили собі за мету тягнути мрію на якусь кількість метрів. Вистачило б кількох сантиметрів. Проте командира екіпажу мрії Дмитра Антонова хвилює зовсім інша проблема. І саме головне, щоб мрія не зламала тут нічого і щоб хтось сидів на тормозах. Тому я бачу, що такі люди можуть зрушити дуже швидко цей літак з місця, і він повинен бути зупинений десь тут. Стронгмени розбилися на пари і вже за мить встановили світовий рекорд. За 1,5 хвилини вони протягнули мрію на 4 метри і 30 сантиметрів. До встановлення рекордів ми почували себе набагато краще, ніж після. Болять всі м'язи, які є в людина, їх налічується дуже багато. Болять дуже ноги, спина, руки. Тому що ми стягнули мрію, яка важить, як ви вже чули, понад 330 тонн. Біль та напруга змінюються радістю через результат. Нашим силачам навіть негода не завадила. Ну, якщо чесно, спочатку ми думали про дощ, про якісь умови, ще щось. Коли оця заключна вже підготовка була, ми забули про дощ. Міг і сніг падати, і багато чого іншого. Ми не замічали вже нічого, ми тільки закцентувалися на рекорді. Зупинятися на досягнутому хлопці не збираються і планують найближчим часом потягнути флагмана українського флоту гетьмана Сагайдачного. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Правда тут.